Валя Стасюк. Валя Стасюк, Настя Стасюк. Валя Стасюк. Коротше, ми зараз знаходимося в Хургаді. У нас зараз останній день відпочинку, ми вже тут тиждень. І хотіли б розповісти вам про погоду. Зараз березень. Я думаю, що когось та й цікавить така тема, як погода в березні в Хургаді. Що можемо сказати, Та? Погода класна в Хургаді. Ну що, сьогодні було чуть-чуть прохладно. Зараз 25 градусів, якщо що. Так, але потім засвітило сонце. Вдень температура 27, 28, 30 градусів. Вечором 19, 21. Вдень досить жарко, я би сказала. Можна згоріти, обшмалитися, тому обов'язково беріть з собою. Тому обов'язково беріть з собою сонцезахисні всякі кремчики. А вечором, ну так трохи прохолодно, можна сказати. Буває трошки вітряно. Тому візьміть з собою якусь тоненьку курточку, щоб не мерзнути, а почувати себе комфортно. Ми були того року в Шармі в березні, і мені здається, що було навіть прохолодніше, як цього року в Хургаді. Хоча кажуть, що в Хургаді набагато вітряніше. Чи, можливо, нам повезло, а можливо, просто готель знаходиться в безвітряній бухті. І тому досить комфортно. Море трохи прохолодне, але якщо намочитися, то нормально. Таке освіжаюче, бодрячок. Коли вийти з моря, можливо, трошки вітереться, але ну, це не страшно, порівняно, наприклад, з січнем. Тому у нас в Україні ще поки що починається весна. Чи то закінчується зима, ну щось таке між цим. А в Хургаді можна вже конкретно відчути літо. Тому якщо ви думаєте, чи не їхати в Хургаду, ну і взагалі в Єгипет в березні, можете сміливо їхати. Їхати, але вибирайте готелі без вітру. Так, вибирайте готелі в безвітряній бухті, і буде все супер. У нас була буря, коротше. А, до речі, у нас була буря один день. Дійсно, так. Як я забула за це сказати? У нас була буря, пісочна буря. Ну, в общем, у мене є відео про це окреме. І так казали, що буря у них буває раз у рік. Нам повезло, що ми побачили бурю. Тая. Що ти ще можеш сказати про погоду? Погода класна. Ну це вже понятно. Що ще? Так, да. Коротше, якщо ви їдете в Єгипет, їдьте, бо погода тут ідеальна, просто важкі. Надіюсь, що це відео було корисним для вас, що ви дізналися ту інформацію, яка вас цікавила. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Лайки, всім вам, па-па-па!